У студії Вікторія Ковсун, вітаю. Дорогу державного значення Стрий Івано-Франківськ перекрили сьогодні у селі Вістова Калуського району жителі сусіднього Завою. Учасники протесту вимагають розірвати з підприємством договір приватизації дороги, яка веде до лісу. Чи вдалося вирішити проблему, бачила Ірина Андріїв. Учасники протесту ходили пішохідним переходом 20 хвилин. Після на 10 пропускали машини. Так тривало 2 години. Чиновники забрали людську дорогу, переїзд від села в ліс, приватизували і не віддають вже років 16. Зате кінець терпіння у людей закінчилось. Водій Богдан каже, що розуміє учасників протесту. З розумінням. Це проблема всіх нас. Що робити? Живемо в такій країні, що тільки таким шляхом можна щось добитися. Водій праського автобуса їде на людей. Один з організаторів протесту Микола Гаврилів розповідає, уже останні 6 років тривають суди із підприємством «Калушліспромгосп», яке не дозволяє місцевим жителям користуватись комунальною дорогою. Зразу людей пропускав. Бо тому що у купівлі договору було записано й пункт забити там, зробити, він мав зробити об'їзну дорогу. Об'їзну дорогу він не робив, він мусив пропускати. Коли вже терміни минули на ті, що позовував до суду, тоді він вже став не пропускати. Він відмовився робити об'їзну дорогу, казав, що він ті затрати не бу, він нього нема, такі великі затрати відтратити не буде. Коли йому говорити, аж ви зобов'язалися зробити дорогу, я кажу, я терміни не вказав, коли схочу, тоді зроблю. Заступник голови РДА Сергій Дузинець каже, що треба шукати компроміс. Перший варіант – це є договір сервітуту, який може укладатися між 2 сторонами без залучення суду. Друге – це договір сервітуту через суд. Третє – це як варіант пропускають через ту спірну територію і люди їздять при умові, що будуть їхати тільки тільки той транспорт, який законно перевозить ліс. Це підприємство «Калушліспромгосп», яке ще у 2002 році купило у селі 2 гектари землі. Територія обгороджена парканом. Людей не пускають ні на гриби, ні по дрова, каже Олесь Савчук. Це не проїжджий двір. Це тут ніякої дороги немає. Це ніякий не проїжджий двір. А куди собі хоче, куди собі туди собі їдь. Все на тому край. Виконавчий директор підприємства Михайло Чепіль телефоном повідомив, що готовий з нами завтра зустрітись і розповісти свою позицію. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Сьогодні під час розкопок Тисменницької брами виявили нові знахідки. Серед них монети часів Речі Посполитої. Нагадаємо, розкопки водяного колектора поруч з фрагментами Тисменницької брами розпочались 2 липня. Тоді майстри знайшли річ, схожу на старовинну монету, а 4 липня розчистили 4-й ряд кам'яної кладки Тисменницької брами. Далі Христина Дичаковська. Уже 2 тижні тривають розкопки старовинної Тисменницької брами біля Івано-Франківського катедрального собору. За цей час тут було знайдено уламки посуду, уламки стін, а також кістки різних тварин. А сьогодні, 17 липня, тут віднайшли рідкісні монети 18-19 століття. Із сьогоднішніх знахідок найбільш цікавими є монети. Одна із монет, скоріш всього, боротинка – це мідний соліт або шелях Речі Посполитої, який карбувався в 60-х роках 17-го століття. Друга монета стосується вже не часів австрійської держави, імперії Габсбургів. Це, скоріш всього, один крейцер, думаю я, що часів Франца I. Посприяло археологічним розкопкам і дощова погода. Дощова сьогодні погода, трохи дощовий вал зробився, і в цьому валі, в культурному шарі пізнього середньовіччя, знайшли знахідки цього ж періоду. Окрім старовинних монет, археологи віднайшли також круглу свинцеву кулю епохи середньовіччя та металевий подовжений наконечник часів Другої світової війни. Оскільки заокруглена передня носова частина, то це, скоріш всього, гвинтівка Манліхера.
На той час ще кулі були такі заокруглені. Не гостроносі, а мало заокруглені носі. На даний момент археологи розкопали половину Тисманицької брами. Роботи тривають. Василь Романець каже, підмурки брами знаходяться за адресою Галицька, 7. Це колишня гауптвахта. Зараз тут знаходиться будівля бібліотеки Івано-Франківського національного медичного університету. Христина Дочаковська, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». В Івано-Франківському озері гине риба. Водойма знаходиться на перетині вулиць Красівського товарна. Про це повідомили люди, які живуть біля озера. Далі Оксана Василик. Про здохлу рибу повідомив мешканець Івано-Франківська Роман. Каже, що дзвонив у всі можливі служби. Озеро є власністю міста і рахується технічною водоймою. Тобто тут купатися не можна. Своїми силами ми його зарибнювали, під'єднювали, залучали до цієї справи інших однодумців, щоб можна було прийти вечором посидіти як самому, так і сусідям чи будь-кому в даному водойомі. Вчора вечором, не вечором, в другій половині дня почули різкий запах каналізації, і риба почала плавати поверху і перевертатися, почала здихати. Здохло майже 10 кілограм риби. Рибоохоронний патруль нарахував 118 одиниць. У озері ще залишилася жива риба, зокрема карасі та окуні. Про це розповів керівник рибоохоронного патруля Руслан Чорненький. Виявили снулу рибу, де були відібрані, значить, проби води. Відібрала проби води, значить, екологічна інспекція, водне господарство, Держспоживслужба. Було нараховано риби, подохла така риба, як окунь, короб, плотлітка і щука. В озері вода не проточна. Тому, аби врятувати рибу, яка залишилася, Степан пустив воду в озеро з власного будинку. Заб'ється каналізація з 9-поверхового там внизу. Ясно, що піднімає ці люки, йде сюди регулярно. Але кількість була невелика. Ну, викликаємо, зразу пробиваємо. Ну, така історія. Подивіться, риба там стоїть біля свіжої струйки. Ну так це ясно, що це глас вопиющого, але ну а що ж, та й чим поможе більше? Аналіз проб, який відібрала Держпродспоживслужба, буде через декілька днів. Сума збитків, за словами Руслана Чорненького, більше 80 тисяч гривень. Оксана Василик, Ігор Струк, ЮА «Карпати». Ми отримали відповідь на запит на доступ до публічної інформації від компанії «Goodwelly Україна» щодо будівництва м'ясопереробного заводу у Галицькому районі. Раніше ми повідомляли, що житель сусіднього села Крилос, депутат районної ради Олег Прунько, розповів нам, що в його селі люди проти такого будівництва. Чи є точно затверджена ділянка під будівництво та чи проводили відповідні експертизи на ділянці, яку розглядали на території Вікторівської сільської ради, дивіться далі. Точно затвердженої ділянки для будівництва м'ясопереробного заводу компанією «Goodwelly Україна» зараз немає, оскільки ще розглядають, пропозиції яких є 117. Йдеться у відповіді на наш запит на доступ до публічної інформації. Також у компанії повідомили, що на ділянці, що належить до Вікторівської сільської ради, проводили дослідження, які необхідні для визначення можливості будівництва на вказаній території. Щодо цінності земель, які розглядають для будівництва, повідомляють, що у Земельному кодексі України ділянка не відноситься до особливо цінних. Нагадаємо, що 9 липня ми поспілкувалися з жителем сусіднього села Крило з депутатом районної ради Олегом Прунько, який показав нам ймовірну ділянку для заводу та повідомив, що у його селі люди проти такого будівництва, бо землі заповідні. Ось ця ділянка, де визначається будівництво, тобто в самому частині Княжого Галича. Проходила перша лінія оборони Княжого Галича, і це все є заповідні території. І тому просто неприпустимо будівництво такого заводу на території Княжого Дитинця. Ми повинні вивчати історію, хоча ділянка Княжого Дитинця вже менш-більш є дослідженою, територія сама, яка входить в Княжий Галич, залишається ще мало дослідженою, і просто віддати частину території під будівництво – це буде злочином перед цілою Україною. Сільський голова села Вікторів, на території якого, ймовірно, будуватимуть завод, повідомив, що громада села таку ініціативу підтримала. Голова Галицької районної адміністрації Микола Попович також розповів, що хочуть бачити завод саме на ділянці Вікторівської сільради. Вікторія Ковцун, ЮА «Карпати». 45% франківців уклали декларації з сімейними лікарями. Про це сьогодні повідомила начальник управління охорони здоров'я Марія Бойко.
Станом практично за 3 місяці у нас є підписаних декларацій 114 838 пацієнтів. Реально за ось так в середньому ми дивимося, це десь 1200-1500 декларацій за день. Ще вчора, буквально на вчорашній ранок, у нас була цифра 113 200, то тепер ми маємо 114 838. Декларації не всі ті, які підписуються між лікарем і пацієнтом, активуються. Тобто національно ми подаємо в електронному вигляді ці декларації, вони йдуть в Національну службу здоров'я України, і ми маємо близько 3000 декларацій, які ще в стані підписання, практично 1500 декларацій, ті, які відхилені з якихось певних причин, і відповідно їх треба переукладати. На окремому рахунку, тобто в загальній цифрі, це є практично 45% населення міста Івано-Франківська, те, яке підписало, уклало угоди між лікарем і пацієнтом. На окремому у нас рахунку є ті особи, які мають обмежені можливості, тобто ті, які самі не можуть прийти або мають труднощі з тим, щоб добратися до поліклінічних закладів. Станом тому ми йдемо до таких людей, тому відповідно вже так в такому більш вільному режимі підписуються ці декларації, і станом на сьогодні 54% людей із обмеженими можливостями так само підписали декларацію. Іспити під наглядом. Вже понад 5 років у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника абітурієнти здають вступні тестування в обладнаних відеокамерами кабінетах. Відео транслюють в одну з аудиторій. Прийти та подивитись може кожен охочий. Більше дивіться в сюжеті Мар'яни Басалеги. На екрані одразу декілька екзаменаційних аудиторій. Сьогодні вступні іспити з різних дисциплін здають абітурієнти, які вступають в коледж Прикарпатського університету. Всередині за перебігом тестування спостерігають батьки. Натомість під кабінетом є й такі, чиї діти вже склали іспит. Нам приємно, бо тому що спостерігаю я за дитиною, і мені вже тоді, напевно, спокійніше, і я вболіваю, напевно, більше за дитину. Ось і мені, я рахую, що це доречно. Зйомки проводились не дуже чітко було видно все, але ніяких порушень не бачили. А для тебе як? От взагалі, чи впливала якась камера? Ні, зовсім не впливала, сидів спокійно, зовсім не хвилювався, знав, що все спокійно, мама дивиться, не буде переживати за те, як я там. Просто були переживання, тому що сам факт, що починається нове життя, поступаю, звичайно, хвилююсь. Але камери то не було дискомфортом, нам це все казали, те, що батьки будуть дивитися, ні, нічого такого не було. Єдине хвилювання – за тести. За словами відповідального секретаря приймальної комісії вишу Руслана Запухляка, в Івано-Франківську Прикарпатський університет – єдиний вищий навчальний заклад, що транслює проведення екзамену. Практично щодня робиться аналіз відеозаписів проходження вступних випробувань, і якщо є сумніви в тому, що десь відбувалося, можливо, не так, ми складаємо відповідні акти, і були випадки на освітньому рівні магістра, що результати навіть анульовувалися. Як ви могли бачити, зараз там всюди відповідно порядок, все батьки можуть бачити, якість камер дозволяє контролювати всю аудиторію. Від усних іспитів при Карпатському університеті відмовились. Тестові завдання на комп'ютері під наглядом відеокамер. Так у цьому виші проводять усі вступні випробування, окрім творчих конкурсів для абітурієнтів усіх освітніх ступенів. Мар'яна Басалига, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Футбольний клуб «Прикарпаття» готується до матчів у першій лізі. Підготовка розпочалася ще в червні. Під час підготовчих зборів команду покинули 3 футболістів. Про це під час оперативної наради повідомив головний тренер команди Володимир Ковалюк. Під час навчально-тренувальних зборів команду покинуло 3 футболісти. Це Василь Дербах, Андрій Васеба, Роман Кузьмин. У них закінчилися контракти, і ми з ними розмовляли. Вони не захотіли продовжувати співпрацю з нашою командою. Вирішили десь шукати краще місце за кордоном. На їхнє місце ми запросили теж 3 футболістів. Це є Микола Квасний, який має виступи першої лізі, грав за команди ФК Суми. Василь Цюцюра, який грав теж в першій лізі за команду Укрнафта Охтирка. І Святослав Рук, який останнім часом продовжував грати у Польщі.
Наразі це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Підсумковий випуск дивіться вже у 20:40. Залишайтесь з нами.